Вітаю всіх, дорога церква, хто є присутній в нашій церкві по вулиці Кар'єрна, хоча онлайн ви дивитеся, але це приємно, хто приходить в нашу церкву, в свою церкву. Тому що, як пастор говорить інколи, що є різні церкви, але спочатку відвідувати свою – це правильний поступок, це правильна традиція, це хороша традиція. Приходити в свою церкву, приходити додому і бути вдома серед своїх. Тому вітаю всіх і благословляю кожного, щоб це слово, яке ми чуємо для наших сердець, воно нас підносило, воно в нас збадьорювало і підкріпляло нас. І я хочу читати сьогодні один із текстів Біблії, це Старий Заповіт. Так декілька днів перед цим читав, роздумував над цими текстами і цією історією, яка відбулася з ізраїльським народом, коли вони слідували в обітовану землю. Це про місто Єрихон і дорогу євреїв в обіцяну землю. Це записано книга Ісуса Навина, 6 розділ із 1-го віршу. Єрихон був замкнений і укріплений, і ніхто з нього не входив і не входив туди. А Господь промовив до Ісуса: «Ось я передаю тобі в руки Єрихон, його царя і тих, хто в ньому, могутніх своєю силою. Ти ж обійди його довкола з військовими. І станеться, коли затрубите трубою, нехай заголосить разом весь народ. І коли вони закричать, то стіни міста самі по собі впадуть. І весь народ увійде, кинувшись до міста, кожний поперед себе». Тоді Ісус, син Навина, прийшов до священиків і звернувся до них, промовляючи: «Накажете народу обійти і оточити місто, а військові хай підійдуть озброєні перед Господом. І 7 священиків, маючи 7 святих труб, підійдуть таким чином перед Господом, і хай дадуть знак гарним звуком, а за ними нехай іде ковчег Господнього завіту. Тож військові хай ідуть спереду, а священники йдуть в кінці за ковчегом Господнього завіту. Хай йдуть і трублять. А народові Ісус дав вказівку, наказуючи: не кричіть, і хай зовсім не буде чути вашого голосу до дня, коли він оголосить, що закричати, а тоді закричете. Тож ковчег Божого заповіту, обійшовши місто, відразу повернувся до табору і спочив там. На другий день Ісус устав вранці, і священники взяли ковчег Господнього завіту, а 7 священників, які несли 7 труб, йшли перед Господом, а після цього йшли військові та решта народу за ковчегом Господнього завіту. І священники затрубили трубами, і весь натовп, який залишився, обійшов місто зблизька і, повернувшись знову до табору, так чинив він 6 днів. А на 7-й день вони встали вранці і обійшли місто 6 разів. А при цьому обході затрубили священники, а Ісус сказав ізраїльським синам: «Закричіть, бо Господь віддав вам місто». Місто ж, і далі 20-й вірш пропускає, тут декілька віршів. «І священники затрубили трубами. Коли ж народ почув звуки труб, то весь народ разом заголосив гучним і сильним криком, і весь мур довкола впав, і весь народ увійшов у місто». Ось така історія для нас відома. Ми її, напевно, що і в воскресній школі чули, і в церкві неодноразово чули, і самі читали. І вона досить дивна і неоднозначна, як здобулася перемога для євреїв над Єрихоном. Падіння Єрихону відбулося незвичним способом. Тому що до цього часу, ну, я не чув, і, в принципі, навірно, що мало де відомо нам, що саме місто або стіни чи камні руйнувалися від крику людей, від звуку труб. Навіть в кар'єрі, коли зривають камінь, коли там добувають камінь, там застосовують вибухівки, і він зривається, це цільний камінь, і на частинки його дроблять. І потім будують з цього ці мури. Але ми такого не чули, щоб саме
було руйнування стін від крику. Але ж одна, скажімо так, тут складова є те, що впереді євреїв ішов Бог. Впереді Ізраїля ішов їхній Господь, їхній вождь, який вів їх за собою. І це досить важливо, і досить було сильним таким проведінням в їхньому житті. І тільки вони перейшли річку Іордан, це теж було немале чудо, коли зупинилась вода в річці. Вони перейшли річку Іордан, ось вони на суші, уже перед ступом в обіцяну землю, яку їм Бог обіцяв, але ще декілька перемог потрібно зробити. Декілька таких пройти кроків важливих, які саме вони мали зробити, в яких саме вони мали бути учасниками, вони мали бути це сприйняти для себе і пройти це. Бог був з ними, так, Бог був з ними, але потрібно було пройти їм це. У них було на дорозі різні перемоги. Перемога над Єрихоном, перемога над містом Гаєм, спочатку поразка, потім перемога, тому що були деякі моменти, які вони, скажімо так, поступки їхні неправильні, за що за собою потягнуло їхню поразку. Але все одно була перемога. Бог їм дав цю перемогу. Потім були жителі такі Гаваона, які теж з хитрістю підійшли до них. Вони жили зовсім поряд біля них, але підійшли до них і так сказали, що ми далекі, ми хочемо мир з вами заключати. Але євреї все одно ж сказали, ви будете рубати в нас дрова і носити воду. І ще були інші там перемоги, коли 5 царів закрили в печері. Різні перемоги були на шляху, але про одну із них, про місто Єрихон, я хотів би чуть подумати і пороздумувати разом із вами. Це дійсно незвична була перемога і незвична була поразка саме для цього міста. Вони були укріплені, вони були зачинені ворота. Вони із-за страху, вони знали, що Бог веде євреїв в обіцяну землю. В них просто був великий страх. Вони зачинилися в своєму місті, вони побудували високі мури, вони думали, що все, ну вони непереможні. Що вони будуть жити собі, можливо, там і продуктів вистачало, і води, і всього, але це все для Бога було маловажливим. Тому що в Бога є сила. Тому що в Бога є влада. І якщо він пообіцяв євреям, я вас веду в обітовану землю, в обіцяну землю, яку я вам пообіцяв, Бог пообіцяв для них землю, він їх туди вів. І які перешкоди не стояли на цій дорозі в них, вони інколи не оправдовували очікувань Бога. Вони інколи, так, дійсно, спіткнулися, бо ще якісь моменти були, але в кінцевому результаті Бог пообіцяв їм, і він їх вів цю землю. Це була така, знаєте, незвичайний момент, і коли це була така незвичайна дорога, але вона була з Богом. І кінцевий результат була обіцяна земля. Це була прекрасна земля, де тече молоко і мед. Це була прекрасна земля, родюча земля, де декілька разів на рік просто приносила земля, урожай для цих жителів. І Бог їх вів туди. Тому хотілося б чуть-чуть згадати про особливості Єрихону. Сильно укріплене місто, високі мури, зачинені ворота, товсті мури. І місто готове захищатися або стояти в обороні, бути в цьому місті своєму. І я так почитав чуть-чуть, то історія говорить про те, що були стіни настільки товсті, що сягали вони від 1,8 метра. Це були внутрішні стіни. І зовнішні стіни були 3,6 метра. Вірніше, помилився я чуть. Це були внутрішні стіни 3,6 метра, а зовнішні 1,8 метра завтовшки. І попередньо, коли йшли люди дивитися
подивитися в місто Єрихон, то ми знаємо, що ця блудниця, Раав, блудниця, вона жила саме в стінах міста. Це були такі товсті стіни, що там жили люди. І вони захищали це місто. Це були такі особливості Єрихона, місто, яке було, можливо, до цього, коли зустрічалися євреям різні поселення або племена там якісь, вони були просто укріплені, можливо, якийсь забор був невеличкий. Можливо, навіть його не було, просто палатки і обгородження якесь невеличке. Але Єрихон, він побудував собі укріплені мури завтовшки до трохи більше метрів і заховався в ньому. Але Бог сказав, що я вам дам це місто. І це були Божі слова, це були фундамент, це була основа для євреїв. Хай Бог допоможе кожному із нас, щоб в нашому житті Божі слова були для нас фундаментом, були для нас основою. Там було своє військо, там був свій цар, вони знали стратегію, як рухатися, як оборонятися. Якщо вони побудували ці мури, значить вони знали певну стратегію, як вести оборону. Але для Бога це все було неважливо, тому що Бог, він сильний, тому що в його руках сила і немає нічого для нього неможливого, щоб він міг би не перемогти, і щоб йому було би не під силу. Якщо він сказав, я вам дам це місто, він його однозначно дасть. Якщо Бог сказав, що він для нас дасть це місто, він нам його дасть. І хотілося б, щоб ці слова були для нас основою, підґрунтям. Обставини говорять різне, вони диктують нам різне, і наш розум, можливо, навіть блокує інколи нас і каже, ти не зможеш. Дивись, які мури, дивись, які стіни, дивись, закриті ворота. Але Бог з нами. І я не хотів би говорити про те, що ми повинні руйнувати якісь фізичні будівлі. Що ми повинні йти і робити якісь необдумані кроки. Зовсім не про це. Я хотів би нагадати нам, що Бог з нами. Що Бог, він як був з євреями, так і з нами. Він нас веде в обітовану землю. Він нам пообіцяв неї. Це новий Єрусалим. Я хотів би нагадати те, що, можливо, в когось є духовні якісь мури, або стіни, або навіть цілі міста, які збудовані, і вони служать бар'єром для руху вперед, для руху за Богом. І в кожного є свій Єрихон, так називаємий. Десь він стоїть в когось на дорозі, і не можеш пройти його, і думаєш, як я далі буду йти? Чи в обхід, чи ще якось. Але нам важливо прислухатись до Ісуса. Що нам говорить Ісус? Що Він нам каже? Що Він від нас хотів би? Яких дій наших? І для того, щоб завоювати місто це, яке з камнів загорожене, яке загорожене камнями і мурами, це потрібно було серйозне військо. Це потрібно було якісь бойові машини, якась стратегія, можливо, якісь метательні машини, можливо, ще щось, але для Бога це зовсім не потрібно було. Можливо, це для людини потрібно, але для Бога це не потрібно. Йому не важливо, які там мури, які там камні, які вони висотою, які вони товщиною. Йому важливо, наскільки ти будеш хотіти йти за ним. І без одного, скажімо так, механічного зусилля на ці стіни вони впали. Тому що захотів так Бог. Тому що сказав так Бог. І якщо в тебе є Єрихон, який, можливо, стоїть на дорозі твоїй, то Бог завжди з тобою. Він сам буде боротися за тебе. Він сам буде йти з тобою. Йому не важливо те, наскільки вони міцні ті стіни, наскільки це є Єрихон великий, або який цар в ньому живе, або скільки там жителів. Йому важливо те, чи ти захочеш за ним піти, чи ти виконаєш його умови, чи ти будеш іти на його умовах. Хай Бог благословить кожного із нас, щоб цей Єрихон, який стоїть на шляху, він був переможений Богом. Я хочу прочитати один текст, який говорить, що ж дало сили Ісусу Навину. Здається, буквально ось помер Мойсей і став Ісус Навин.
таким вождем Ізраїля. Він тільки буквально став. Бог йому наділив, він сказав йому, не бійся, не переживай, не ужасайся, я буду з тобою. І тут зразу перед ним Іордан і Єрихон. І що ж тут важливого, що додало сили Ісусу Навину? Я хочу прочитати 5 розділ із 13-го віршу. Звучать такі слова. І сталося, коли Ісус був у Єрихоні, то підвівши очі, він побачив чоловіка, який стояв перед ним, а в його руці був оголений меч. Підійшовши, Ісус запитав його, чи ти наш, чи з наших ворогів? А він відповів йому, я головний полководець Господнього війська. Тепер я прийшов. Тож Ісус припав до лілиць до землі і сказав йому, володарю, що накажеш твоєму слузі? Ось важливі слова. Він відповів йому, я головний полководець Господнього війська. Я головний полководець. Ось важливі слова, з якими прийшов до нього ангел. Він сказав, я полководець. Полководець – це той, хто вміє вміло, вдало і стратегічно вміє керувати обставинами, в яких він знаходиться. І Бог послав цього ангела до Ісуса Навина. І він сказав, він впав до лілиці і сказав, що скажеш мені робити? Ось важливі слова. Я полководець. Хай в нашому житті, в моєму, в кожного із нас в житті Бог буде полководцем. Він знає, він вміло знає, він талановитий, він вмілий, він досконалий, він знає, як нас провести. І він нас проведе. Тому що всім хочеться йти за хорошим лідером. Всім хочеться йти за мужнім лідером, за тим лідером непереможним. Кожному хочеться за ним іти. І саме таким для нас являється Христос. І саме таким хай являється завжди для нас наш Бог. Він головний полководець. І я хотів би декілька моментів таких підсумувати або сказати. Бог готовий постійно іти нам на допомогу. Бог завжди прийде нам на допомогу. Господь буде обороняти нас. Він буде боротися за нас, тому що Він наш Бог. Він нас купив дорогою ціною крові. Він нас викупив з-поміж багатьох, з-поміж з наших гріхів Він купив, Він нас знайшов, Він шукав нас дуже довго, знайшов. Він буде боротися за нас. Він ніколи не відмовиться, коли тобі потрібна буде допомога і потреба. Будь-який Єрихон буде зруйнований на шляху до нашого Бога. Хай Бог допоможе нам покласти надію на Нього. І один текст, хочу читати це із Нового Заповіту, важливий для нас, який буде нас вести по нашому життю і допоможе нам, як Ісус Навин побачив перед собою цього ангела і почув його слова, побачив і почув його слова і поступив так, як сказав йому цей ангел. Так і нас ці слова повинні бути основою для нас, і вони допоможуть нам бачити і чути Ісуса. Бачити і чути нашого Бога. Ці слова звучать так. Це п'ята глава Післання Якова. 16-й вірш і там друга частина віршу. Бо має велику силу ревна молитва праведного. І там про Іллю далі згадуються слова. Про те, що Ілля молився, і дощу не було, а потім з'явився дощ. Бо має велику силу ревна молитва праведного. Хай Бог благословить нас. Оці слова нам допоможуть, і оця стратегія нам допоможе побачити цього полководця і почути його слова. Такі, які він сказав до Ісуса Навина. Я полководець, я головний. І це важливо, що він має бути головним, що він має бути основним і центральним, він має бути передовим. І євреї, коли підійшли до Єрихону,
Це було незрозуміло, можливо, для них самих. Як же так ходити навколо міста, і від якоїсь сурми, від крику воно впаде? Просто спочатку мовчати, а потім кричати. Як же воно впаде? Але це стратегія Божа. І вона незрозуміла інколи для нас, людей. Тому має велику силу ревна молитва праведного. Коли ти будеш молитися, коли я буду молитися, коли я буду звертатися до Бога в ревності, в великому такому потребі, бажанні, в цей час Бог допоможе тобі зрозуміти і побачити, як рухатися далі, як дійти до неба, як зустрітися в Новому Єрусалимі, як дійти до цієї обіцяної землі. Так, як і євреї йшли, були різні в них перемоги, були різні бар'єри, але все ж таки вони пройшли, тому що Христос сказав, що ви будете йти, ви будете завоювати місто за містом, і ви війдете туди. Хай Бог допоможе нам в цей час, коли ще триває карантин на вулиці, коли ще триває карантин, можливо, в різних якихось рядках, десь, можливо, є вспишки ще такої хвороби, але хай Бог допоможе нам ревно молитися за наше місто, за нашу церкву, за наших служителів, за наших членів церкви. І ця ревна молитва має велику силу. Вона доведе нас до перемоги. Перемога буде в нас, тому що з нами Бог. Він вже переміг цей світ, Він воскрес на Христі. Це була перемога, якої до Нього ніхто не робив. Ніхто не воскресав і не жив, не продовжував жити. Всі помирали, але Він зробив цю перемогу. Він воскрес, уже воскрес. Він зробив цю перемогу для нас. Тому довіряємо Ісусу Христу, довіряємо своє життя. Хай Він буде головним. Хай буде в нас ревність. Йти за Ним, шукати Його, молитися до Нього, бачити Господа перед собою. Кожного із нас хай Бог благословить в нашому житті. І Бог нам покаже, як нам далі йти. І скаже слова, які потрібні будуть для нас. Амінь.